В Україні з'явиться великий герб. Можливо. У День незалежності нардепи прийняли його проєкт в першому читанні. Рішення народних обранців викликало неоднозначну реакцію в українців. Чому й досі країна живе без одного із державних символів? Та чи вдасться Зеленському втілити свої амбіції, розбирався наш Олександр Тущенко. За час незалежності було 4 спроби затвердити великий державний герб України. Це останній переможець конкурсу, робота автора Олексія Кохана. Але цей ескіз не вподобав президенту. Володимир Зеленський запропонував інший варіант. І саме його прийняли народні обранці у першому читанні. За 257 рішення прийнято. Більше все-таки Захаргіла Михайла більше. Чому саме? Ну, Україна завжди була православною країною. Для вас який краще? Як на мене, вони обидва гарні. Ну, по-перше, яскраві кольори. По-друге, все ж таки національний герб України в центрі. Калина також. Доволі таки красивий. Мені все подобається. Зовсім інші пристрасті кипіли в соцмережах. У день затвердження ескізу герба в інтернеті розгорілися справжні баталії. Конституція України передбачає запровадження великого державного герба. Це вже давно треба було зробити. А для нас це зараз має значення? Мені по барабану, який герб у України. Люди єлі виживають. Стяг також перенести вгору, а внизу має бути чорно-червона стрічка. Чорний колір – це символ чорноземів, якими багата Україна. Червоний колір – це символ крові, якої так багато проливав український народ. На один позитивний відгук – 15 негативних серед претензій. Щитотримачі топчуть національну символіку. Ніхто не знає, який вигляд має справжня корона Ярослава Мудрого та у лева дві ліві лапи. Дивізна стрічка, ну, навряд чи повинна бути у вигляді кольорів національного прапора. І тоді будуть самі по собі відпадати оці питання з приводу того, що щитотримачі топчаться на дивізній стрічці. Автори герба знехтували більшістю геральдичних канонів, переконаний геральдик Віктор Воронов. Недотримана й символіка певних елементів, тому й виникла плутанина. Калина опущена донизу, яка присутня у нас у символіці доволі часто, вона частіше всього подається кихтам до гори. Деякі взагалі не розуміють, навіщо великий герб, адже вже є малий. Історик Максим Кавун каже, великий герб виступає об'єднуючим елементом, згуртовує схід та захід країни. Галицький лев, галицько-руський, як тоді казали, він спочатку галицьких князів, королів походить. Це козак з самопалом, емблема потім, геральдична емблема війська Запорозького низового на землях якого ми знаходимося. Багато людей дуже неправильно ототожнюють Запоріжжя з містом. Це Запоріжжя – це історична назва краю, Дніпропетровська область – центр цього краю. Саме така необхідність духовного об'єднання постала ще на початку 20-го століття, коли президент УНР Михайло Грушевський вперше запропонував великий герб. Потім це питання піднімали в українській діаспорі, і лише після проголошення незалежності України в Конституції окреслили великий герб як один з державних символів України. А в будь-якому випадку, хочеться нам цього чи не хочеться, ми повинні виконувати норми Конституції, а відповідно великий герб повинен в Україні існувати. Щоб затвердити новий державний символ, потрібно 2/3 голосів Верховної Ради, тобто не менше 300. Дата розгляду законопроекту в другому читанні ще не визначена. Критики проекту пов'язують його з амбіціями Зеленського залишити свій слід в історії. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».